Ну, а ми повертаємося до українського стартапу. Вадим Роговський з нами на прямому зв'язку. Він засновник компанії 3D-Look. Вадиме, вітаємо вас і вітаємо з залученими інвестиціями. 6,5 мільйонів доларів США. Розкажіть, як, власне, їх вдалося залучити та на що плануєте витратити? І трішки детальніше про сам стартап. Добрий день, да, спасибо, это важное достижение для нас. Смотрите, значит, Тедалук занимается тем, что мы разработали уникальную технологию, которая всего лишь по двум фотографиям, которые каждый из вас может сделать со своего телефона, там, спереди и сбоку себя сфотографировать, да, по этим двум фотографиям мы подбираем точно размер одежды для вас. Да? И таким образом, то есть вот наши решения встраиваются в интернет-магазин, да, и с помощью наших решений, то есть покупатели одежды в онлайн-магазинах могут там, всего лишь двумя фотографиями подобрать себе размер одежды, и таким образом то есть она им идеально подойдет, и им не придется ее возвращать. Да, так как все мы знаем, что огромный процент возвратов одежды, которые покупаются в интернете, он доходит до 40%. Да. И мы в основном работаем на американском рынке. Да. И, ну, то есть у нас вся команда разработки в Украине. У нас три офиса: Одесса, Киев, Львов. В сумме у нас где-то больше 80 сотрудников уже. И сейчас одна из целей, для чего мы сейчас подняли этот инвестиционный раунд на 6,5 миллионов, это развитие команды, в первую очередь, в Штатах, где у нас уже есть небольшой офис в Нью-Йорке. Там, понятное дело, сейчас все работают удаленно, естественно. Но у нас уже там сейчас 5 человек. И наша задача там построить команду продаж и стать, собственно, как стандартом для... Ну, то есть, чтобы наши решения использовались крупнейшими фэшн-ритейлерами, фэшн-экоммерсами, ну, то есть фэшн-онлайн-магазинами в Штатах и дальше по всему миру. Вадиме, я правильно розумію, що, власне, компанія зареєстрована в Україні? А смотрите, ну, вона зареєстрована і в Штатах, і в Україні. Тобто податки з ваших стартапів матимуть податки і звичні українці, бо ж сума інвестицій дійсно вражаюча. Ну, смотрите, безусловно, у нас тут около 8, ну, то есть у нас львиная доля команди в Україні. Вот. И естественно, что мы, ну, мы считаем себя украинской компанией, безусловно, которая работает на американском рынке. И, конечно, и мы собираемся расширить нашу украинскую команду минимум в полтора раза, то есть она скоро превысит 100 человек, наверное, в течение ближайших 2-3 месяцев. Вадиме, якщо говорити про ваших клієнтів, кажете, що більше користуються популярністю стартап серед іноземних клієнтів. Скільки усього таких компаній вже впровадили вашу інновацію? У нас зараз більше 100 бізнес-клієнтів, тобто більше 100 компаній по всьому світу, які на нас використовують. В основному це дійсно компанії в Штатах. Это, ну, там, среди них есть, например, компании, которые шьют униформы как для американской армии, так и для полиции, для пожарных, для медиков в Штатах и Великобритании. Скоро будем запускаться с одним из крупнейших производителей матрасов в мире, так как есть есть матрасы, которые будут изготавливаться под ваши тела, ну, то есть под тело конкретного покупателя. И вот скоро это тоже будет в новостях, это будет первый уникальный такой кейс. Нічого собі. Ну, я бажаю вам, аби українська поліція теж скористалася вашими послугами, бо іноді на наших поліцейських форма виглядає смішно. А от американські вже стильні та вже з новим застосунком. Вадим Роговський, засновник стартапу 3D-Look, з нами на зв'язку спілкувалися про багатомільйонну інвестицію в український бізнес. 6,5 мільйонів доларів вдалося залучити українському стартапу власне, до того, аби розвивати свою компанію. Нагадаю, сервіс 3D-Look займається розробкою, розпізнаванням розміру одягу з фотографії людини. Як зазначив сам Вадим Роговський,
Дубровський. Для цього необхідно всього лиш дві фотографії завантажити на сайт, в вашу фотографію в анфас та в профіль, і вже сам застосунок визначить ідеальний розмір одягу. Уявіть, повертати не потрібно буде одяг, який не підійшов. Цікавий стартап, який вже не перший рік на ринку, однак користується популярністю більше за кордоном. Бажаємо розвитку одеським бізнесам, аби їх інвестиції поверталися податками у бюджет України. Ну і про негоду в Україні. Давайте подивимося, який прогноз у нас з вами на сьогодні та завтра. Хмарно, 8 градусів тепла, а вже завтра 7 градусів тепла та, ймовірно, дощ. В п'ятницю також синоптики обіцяють дощ і хмарність ще один тиждень. Сонечка і справжньої весни поки чекати марно, утеплюйтеся, не хворійте. А от в Карпатах, якщо в Одесі ще такий лайтовий режим погодний, то в Карпатах заморозки і хурделиця. Давайте переглянемо відео, яке зняли місцеві мешканці і опублікували в мережі. Наскільки сильні там заметіль, не видно будинків, по даху от просто йде людина, яка знімає це відео. Хурделиця знатна, от не видно, видимість буквально 2 метри, і там, власне, дійсно заморозки до мінус 14 градусів. Зима не відпускає Україну, от видимість абсолютно обмежена. І нагадаю, що нині Карпати у червоній зоні. І, власне, там бути зараз туристам заборонено, там закриті готелі. Ну, а ми, власне, рухаємося далі новинами. Кабмін погодив дострокове припинення повноважень глави «Укрзалізниці» Володимира Жмака і поклав виконання обов'язків на Юрика Івана Івановича. Також була інформація про те, що Володимир Жмак, глава правління акціонерного товариства «Укрзалізниця», захворів на ковід в серйозній формі і нині перебуває, власне, на домашньому лікуванні. І ось буквально кілька хвилин тому стало відомо, що його зняли з посади. Маємо новини ще, власне. Я нагадую, що на початку цього ефіру говорила про таке псевдомінування на автостоянці в Одесі, де місцевий мешканець зателефонував до поліції, повідомив про вибуховий пристрій на автостоянці. Коли патрульні приїхали перевіряти виклик, виявилося, що чоловік зробив це, аби звернути увагу до проблеми несвіжих продуктів в місцевому магазині. Тепер йому загрожує реальний термін ув'язнення, він перебуватиме за ґратами, якщо так вирішить суд. Тож жартувати таким не варто. Носіть маски, дотримуйтеся дистанції, а з поліцією не жартуйте. Мене звати Іванна Грисимчук, ви дивилися Live Studio День на 7 каналі.